завтра, все завтра тут. Це офіційний чемпіонат України, крім того, він відкритим є, будуть, я думаю, що десь біля 5 ще іноземних учасників в цих змаганнях, в основному в класах баги серед дорослих. Ну, що є важливим, що для нас, для розвитку в Чернівцях і в Україні будуть виступати також молодіжні класи, дві вікові групи від 5 до 9 років, від 10 до 14 років на міні-баги. Ну, безумовно, що боротьба буде досить серйозною, потужною в класах баги серед дорослих. Також готуються наші спортсмени. Минулому році вдалося Сергію Верезі виграти етап у себе вдома в Чернівцях. Будемо розраховувати, що цього року вдасться так само. Іван Райляну, молодший, думаю, що так само буде боротися за призові місця в юніорській групі молодіжній. Ну і на легкових автомобілях зрозуміло, що як головним фаворитом від чернівецьких спортсменів буде Ірина Сікорська. Так що розраховуємо на гарні результати. Крім того, можу сказати, що цього року вдалося, не дивлячись на таку погоду, підготувати гарну трасу. І ми знаємо, що будуть, вже сьогодні спортсмени кажуть, вона підготовлена в шикарному вигляді. Будуть добрі змагання. Ну і вся Україна до нас їде в гості. Найбільше це зрозуміло, це команди із східного регіону України, це Донецька область, команди Маріуполя, Донецька, Інакієво. Ну, очікуємо Київ. Ну, всіх решту, але найбільше команди це Донецька область представляє, в тому числі і підліткові, і дорослі. Крім того, буде кубок, суперкубок класі 1600 на легкових автомобілях. Я думаю, що буде важливим в себе вдома гарно виступити нашим спортсменам. На сьогоднішній день змагання відбудуться при любій погоді. Ми знаємо, крім того, що погода буде гарною, траса готова, так що очікуємо глядачів, щоб вони підтримали наших гонщиків. Ми будемо дуже раді бачити глядачів на трасі. Я думаю, що вони побачать настоящу боротьбу. І, крім того, можу сказати, що ми розраховуємо це як процес. Це перші змагання автомобільні. 18 серпня відбудеться чемпіонат України, чемпіонат Європи на ралі. І він буде проводитись як на нашій трасі в Чернівцях, так само буде проводитись в горах і в Сторожинецькому районі. Заключні змагання, заключна гонка буде у нас на трасі проведена. Ну, відповідно, після того буде вже нагородження. Так що два автомобільних великих змагання цього року планується. Крім того, ми знаємо, що 21 липня відбудеться чемпіонат світу одночасно і два чемпіонати Європи. Це три в одному, так називаємий трайпл гран-прі, який так само буде дуже важливим для України, для чернівців. Ви вже також розпочали підготовку до нього? Безумовно, підготовка йде до нього безпосередньо весь час. І змагання великі, відповідальні, тому роботи багато. Черговий раз Чернівці приймає дуже потужне спортивне змагання з автоспорту. Ми вважаємо, що Буковина, Чернівці, має поступово завоювати місце столиці автомотоспорту в Україні і в міжнародному плані і масштабі. Це дуже важливо. Це важливо для чернівців, це важливо для чернівчан, важливо для України. І такий ресурс, як можливість проводити міжнародні національні змагання, є таким тим інструментом, який дозволяє розвиватися економіки територіальної громади. Тобто це туризм, це за спортом йдуть інвестиції, це, по суті, інформаційний привід, який дозволяє прикути увагу в масштабах держави і в міжнародному плані до міста, а там, де є увага, там завжди йде якийсь економічний позитивний розвиток. І це є найважливішим з нашої точки зору, з огляду на такий ресурс. Ми вважаємо, що це ресурс для розвитку громади, як змагання з мотоавтоспорту. Наші партнери Асоціація Техноспорт зробили все можливе для того, щоб ця траса і міжнародно-спортивний центр Суперкрос підготувався. Тобто, станом на сьогодні і післязавтра змагання, траса готова, так нам кажуть, і ми всьому переконані. Ми зараз тут знаходимося, вона, як завжди, на високому рівні готовності. Але найважливіше, ми закликаємо чернівчан, буковинців підтримати свій край, своє місто, нашу громаду, своєю присутністю на цих дуже цікавих, захоплюючих, незвичних змаганнях, які
люди отримують навіть великої задоволення, захвату і справжні враження від таких видів спорту, які недоступні, по суті, більшості мешканців України. На багі. В Молдавії їзду, в Україні. Все, класно їхати. Ну, ми заявлені, але є проблеми немножко з машиною, з фінансами, підготовкою машини. Дуже багато є проблем. Ну, 99% що ми попытаемся це все зробити. Ребята є, які допомагають, але будемо старатися, звісно. Більше 10 років, на самом деле, звісно, тяжело. Тяжело, особливо з кожним роком, тому що фінанси, технологія йде вперед, машини становятся лучше, а ми как-то не очень можем успевать за этим всем. Очень много нюансов, это такой спорт, который заключает в себе очень много всего интересного. Тут, наверное, нужно быть и злым, и опытным, и хотеть стараться, уметь, знать. Ну, это технический вид спорта, поэтому он в себе заключает очень много факторов. Ощущение себя в жизни, что ты чего-то значишь, и ты не просто спишь и ешь, а чего-то добиваешься, чего-то интересуешься, что-то делаешь, что-то новое узнаешь для себя. У каждого человека свои какие-то интересы. У меня такой. Есть люди, которые стараются помочь. Это болельщики, начиная от деток маленьких, которые приходят, говорят, что-то помыть, что-то отнести, что-то сделать. От ребят, которые механиками работают уже многие годы, которые помимо работы и семьи прибегать чем-то помогают. Хотелось бы хотя бы минимальное, потому что, допустим, одно соревнование на сегодняшний день, даже если, ну, на восток это очень дорого ехать, а даже здесь вот у нас дома для того, чтобы встать на старт, это где-то порядка около 3000 гривен для того, чтобы вот из моего бокса и выехать встать на старт. Это лицензии, это стартовые взносы, это бензин, но это мелочь, которая, вот, без которой не обойдешься. Хотелось бы, чтобы наша Влада, как бы, может быть, подумала и решила, что все-таки технические виды спорта, это на самом деле это интересный вид спорта, который может заинтересовать из-за того, что мы пытаемся вот сейчас открыть школу фигурного вождения, хотя бы одну машину запустить для того, чтобы люди, которые даже заканчивая учебные, ну, засобы, могли прийти, попробувати проїхатися на машинах і для себе, для в екстремальних ситуаціях на трасі. І я думаю, що це було б неплохо, це було б цікаво і був би великий досвід для людей. Зараз